All right. Шановні друзі, коли ви робите цю вазу, не використовуються дві речі. Вазоліні. Аса і ваза не використовуються. І не використовується, власне, атемі вази. Бо інакше цю ваза з такою побоїще превратиться, якщо ви вже робите хорошо цю атемі вазу, що буде просто загляденье. Науки придеться досить часто міняти. Рей! Ось! Все за. Дякую за можливість прийняти вас іспит. Все добре, все класно, тільки добавити трошки до того всього, трошки життя. Третій кю – це не є попередній кю. Вони були важливими, але третій кю – це... Вкус буде, чекайте на Ольгу Володимирівну вверху. Третій кю – це фактично ваш початок, коли ви набираєте всю інформацію, всі техніки в себе. З цього, в принципі, починаєте стартувати. Попередні кю, вони якби, був такий багаж, ви вчили. Зараз ви все якби, разом збираєтесь докупи. З третього, по перше кю, ви будете практично одне і те саме робити. Майже. Але багаж у вас вже є. Вчиться тепер ним користуватися, не просто його робити, а користуватися. Добавити життя до ваших технік, до ваших дзвазів. Ставайте швидше і рухайте швидше, бо останні дзвази були трошки помітні. Особливо, як я ставав дуже